6 березня, площа Тараса Шевченка. Аби вшанувати письменника напередодні 205-ї річниці з дня його народження, прийшли студенти та учні, представники духовенства та військові. Біля пам'ятника Кобзареві декламують вірші. Защебоче соловейко в лузі над водою, заспіває козаченко, стоя під вербою. Також звучать мелодії на слова письменника. Під час урочистостей 20 вінничан нагородили грамотами і преміями за їхній внесок у популяризацію творчості Великого Кобзаря. Серед тих, кого відзначили, учениця 4 класу Сальницької школи Калинівського району Вероніка Довгань. Я беру участь у різних конкурсах і олімпіадах імені Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже шаную його творчість і хочу прославити його і донині. Відзнаку отримав і письменник, і літературознавець Леонід Куцей. У мене є кілька творів, які не безпосередньо, але торкаються Тараса Григоровича Шевченка, його творів. Він загально признано жив, як творив, і творив, як жив. В єдності розуму і серця, совісті і честі, прав і обов'язків. Ну і мені теж хочеться якось походити, оскільки я знаю ці принципи, бути схожим і в своїй творчості теж писати, щоб якось рівнятися на нашого знаменитого, на нашого пророка. До підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченка присутні поклали квіти. Аліна Бабієва, Дим Наумчак, новини ЮА Вінниця.